Нардо Касерес та Діно Гарсія. Латинський коханець. Я радий з вами познайомитись, але, на жаль, у мене зараз заплановано важливу зустріч. Так, за 5 хвилин. Отже, у нас є ще 5 хвилин. Перейдімо до справи. Зараз ви переконаєтеся, що Дебора – чудова актриса, і Асусену має грати лише вона. Ви звернулися не до тієї людини. Такі речі вирішує Рафаель. Не поспішайте. Після того, що я вам покажу, ви переконаєте Рафаеля в тому, щоб він віддав роль Асусени мені. Я залишу вас наодинці. Зачекайте, заждіть. Дівчинко, не варто цього робити, щоб отримати роль. Вдягнися, будь ласка. Вдягнися. Тоді чого ви хочете? Скільки тобі років? 18. Я дуже молода та недосвідчена. Але якщо ви дасте мені шанс, я покажу, на що здатна. Щоб отримати цю роль, я готова на все. То ви дасте мені шанс? Який шанс? Роль Асусени. Адже, побачивши мене, глядачі будуть в екстазі. Вони очей від мене не зможуть відвести так само, як і ви. Кажу ж вам, ці питання вирішує Рафаель. То що? Невже, на вашу думку, я не підходжу на роль Асусени? Як на мене, підходите. Але моя думка нічого не вирішує. Але чому ви так впевнені в цьому? Послухайте, зробіть мене щасливою, і я не залишуся в боргу. То як? Мені треба йти. Ні. Ви не підете, доки не віддасте мені роль Асусени. Деборо, Деборо, тільки не підведи мене. Сеньорито, куди це ви? Перепрошую, я маю віддати це сеньорові Вентуро. Ні, вам туди зараз не можна. Чому? Тому що у сеньора Вентуро співбесіда з моєю дочкою, і він попросив їм не заважати. Але це дуже важливі папери, і він має їх підписати. Ви що, оглухли? Сеньор Вентуро не хоче, щоб їм заважали. Знаєте що? Приходьте завтра, тоді і поговоримо. Добре? Зрозуміло. Зараз у вас немає часу. Я прийду завтра, і ми про все домовимось. Правильно. До завтра. Габріеліо, як добре, що ти прийшов. У нас невеличка проблема. Бачиш, он той насос. Він уже 2 тижні не працює. Не знаю, що сталося. Вибач, Клодія, але я не взяв інструменти. Нічого, у нас із тітонькою є інструменти. Зараз знайду. Ось, можеш взяти оце і оце. Ось це теж підійде. Габріелю, вибирай, що тобі підійде. Що тобі треба? Все одно. Давай сюди, давай все. Гаразд, тоді можеш працювати. А ти не питала Луїзу, Габріель їй допоміг? Так, вона вже мені дякувала і просила прислати його до Люсі. А що сталося у Люсі? У неї стрес. Стрес? І чим же, на твою думку, Габріель зміг їй допомогти? Спробуй вгадати. Він відтрахав її як слід, ось вона й розслабилась. Неймовірно. А ти повір. І хто б міг подумати, що Габріель на таке здатен?
Готово. Привіт, мій коханцю. Я зробила дублікат твого ключа. Сподіваюсь, ти не проти? Що ти робиш? Віддай ключі. Навіщо? Ти не хочеш, щоб я могла до тебе приходити? А якби тут була Вівіана? Та ну тебе. Жодної уяви. Я б сказала їй, що зробила дублікат на випадок, якщо ти загубиш ключі. І тому чекала на мене в моїй же квартирі. Я б сказала, що проходила повз, і мені треба було скористатись душем. Ну як? Ти думаєш, Вівіана така дурна? А тепер йди. Я дуже поспішаю, в мене важлива зустріч. І куди ти йдеш? А це вже не твоя справа. Іди собі. Я знаю, куди ти йдеш. Ти поведеш Вівіану в дорогий ресторан. Валерія, припини, не говори дурниць. А мене ти водиш лише в дешеві забігайлівки. Наступного разу поведу ще кудись. А зараз мені вже час, іди. Що ти робиш? Тобі сподобався фільм, кохання моє? Знаєш, ти так до мене чіпляєшся, що я майже нічого не бачила. Не перебільшую, всього лише кілька безневинних поцілунків і все. То це були безневинні поцілунки, думаєш, я не чула, як той старий позаду нас сказав: «Хлопче, тягни її до готелю і зніміть номер на всю ніч». Мені було так соромно, що я більше не піду з тобою в кіно. Він нам просто заздрив. А може нам і справді варто повернутися до готелю? У нас ще є час. Ну як? Але ж ми там були цілу ніч. Тобі ще не набридло кохатись? Звісно, ні. А тобі? Не знаю. Але ж можна зайнятися чимось іншим. Наприклад, піти потанцювати. Ходімо, будь ласка, ходімо. Ну, добре. Усе, чого бажає моя королева. Справді? А чим ти мене пригостиш? Шоколадом. Знаєш, ти вже давно не купував мені шоколаду. Все, що завгодно, аби ти була задоволена. А он як? Тоді ходімо. Я знаю, чого я хочу. Валерія, вдягайся. Мені вже час. Рафаелю, у мене в голові запаморочилось. Можна я піду в душ? Можна, тільки замкни квартиру, коли будеш іти. Мені вже час. Добре. Давай я тобі допоможу. Дякую. Бувай. Бувай. Ти надто наївна, якщо думаєш, що я так просто піду. Коли ти повернешся, тебе буде чекати дуже приємний сюрприз. Маріанно, Люба, у тебе просто неймовірне терпіння, якщо ти стільки років прожила з таким чоловіком. Знаєш, за сьогоднішній вечір ти вже не перший, хто мені це каже. Не слухай його, це звичайна заздрість старого холостяка. Завжди. Я ж надружився саме через тебе, адже це я познайому тебе з Маріаною. Це єдина добра справа, яку ти зробив для мене за все життя. Ви сваритесь увесь вечір. І хто б міг подумати, що ви старі друзі? Я його друг? Та ти що, Маріано? Здрастуйте, вибачте. Привіт, як справи? Рафаелю, що сталося? Чому ти спізнився? Я був удома, здається, я просто заснув. В мене був важкий день. Не хочу навіть розповідати, як я утомився. Ходімо, привітаємо твоїх батьків. Ходімо. І тоді я кажу, скільки? Мамо, тату. Маріано, мої вітання. Дякую, Рафаель. Самуелю, вибач за запізнення. Нічого, забудь. Ми вже звикли до твоїх запізнень та затримок.
Я маю на увазі не лише вибір актриси на головну роль. А що ще ти маєш на увазі? Наприклад, те, що ви з Віваною вже стільки років заручені, а ще й досі не одружилися. Давиде, облиш його. Помовч. Перепрошую, сеньора, вас до телефону. Напевно, чергове привітання. Прошу мені вибачити. То про що ми говорили? Перепрошую, мені потрібно перевірити прислугу. Ти казав, що ми з Івіаною вже стільки років заручені, а ще й досі не одружилися. Звичайно, річ у тім, що після стількох років... Давиде, вибач, але нам уже час. Алло, слухаю. Привіт, любий. Сумуєш за мною? Як завжди, коли тебе немає поряд. Я дзвонила тобі раніше, але тебе не було. Я цілий день був зайнятий, готувався до прийому. Звідки ти дзвониш? Я недалеко. Проглядаю рекламні ролики до серіалу. Знаєш, я просила Люсі надіслати мені першу серію, але так і не отримала її. Що сталося? У нас невеликі проблеми в монтажній. Нічого страшного. Але відзняти матеріал можу буде побачити лише перед прем'єрою. Сподіваюся, я тебе не підвів? Це дещо ускладнює, але нічого. Може, приїдеш до мене на кілька днів, щоб усе владнати? Тут у мене багато роботи, ти ж знаєш. Може, відпочинь як слід, щоб повернутися сюди з новими силами. Я завжди повна сил. Ти ж нічого від мене не приховуєш, правда? Ні, Люба, що ти? Ні за що не турбуйся. Я просто подумав, що ти стільки працювала, і у тебе не було навіть часу на відпустку. А зараз, коли ти в Іспанії, можеш трохи подивитись Європу. Ти, як завжди, маєш рацію. Я ще подзвоню і розповім, як справи. Переказуй своїй чарівній дружині. Моє вітання. А без останньої фрази не можна було? Ні, за що. Поговоримо пізніше. Поводься добре. Дай мені хоч трохи відпочити. Будь ласка, потанцюй зі мною. Гаразд, я зроблю так, як ти хочеш, але потім ти зробиш так, як хочу я. О, ні. Саме так. Тоді танцюй. Ну все, досить, ходімо. Але чому? Ми ж ще не дотанцювали. Клодія, мені не подобається, що вони так на тебе дивляться. Це тому, що ми добре танцюємо. Вони дивляться на тебе так, як можу дивитись лише я, зрозуміла? Привіт, любий, хочеш іще? Перепрошую, але ви помилилися. Не думаю. Мені з тобою було так добре. І мені. Дівчата, ви мене з кимось сплутали. Заждіть, заждіть. Вибачте. А коли ви бачилися з Омаром? Вчора він катав нас на своїй новій машині, а потім відвіз нас додому. Отже, вчора ти допізно працював в майстерні, а сьогодні у тебе нова машина. Ах, ти мерзотник! Мерзотник! Клодія, завжди! Клодія, вислухай мене! Це ж треба, вона сердита! От зарази! Клодія, завжди! Мамо, я знаю, що ти щаслива, але не варто стільки пити. Вівіано, припини, я вже доросла жінка. Чомусь мені здається, що напиваєшся ти не від щастя. Ви з батьком посварились? Посварились. Та твій батько просто уникає мене. Не треба, мамо, будь ласка.
Добре. Пані та панове, прошу хвилинку уваги. Маріано, я хочу випити за тебе і за свого друга Самуеля. Від імені усіх, хто зібрався тут сьогодні, я бажаю вам довгих років щастя. Залишайтесь і далі такою люблячою і вірною парою. Дякую. За твою вірність, коханий. Вітаємо. Ваше здоров'я. Вітаю. Дякую, Давиде. Я хочу подякувати усім вам за те, що прийшли до нас сьогодні і приєдналися до святкування нашої річниці. За жінку, яку я кохаю. За мою кохану. За Маріанну. За тебе. За вас. Перепрошую, щось мені недобре, я піду ляжу. Здається, Самуелю, твій тост її розчулив. Так. Її не тост розчулив. Вона сьогодні забагато випила. Вибачте. То що, поговоримо про наш серіал? Оце на честь твоєї зустрічі з Самуелем Вентуро Варейро. Ти була розумницею. І твоя матуся тобою дуже задоволена. Слухайся мене, і усе буде добре. Який чудовий запах, мамо. Мамо, а можна спитати? Ти так чудово вмієш спокушати чоловіків, але чому ж ти постійно сама? Тому що я добре засвоїла один урок. Я помилилася, закохавшись у твого батька. Він був дуже багатий, але не дуже красивий. А я була молода і бідна. Я не знала, що чоловіки спокушають молодих красивих дівчат, а потім кидають їх. Але ж це не так. Самуелі досі одружений. Це через те, що вони багаті. Такі жінки, як Маріанна Вентура Варейро, знають, що чоловіки їм зраджують, але вдають, ніби їм нічого не відомо, щоб зберегти шлюб. Але, мамо, коли батько нас покинув, ти була ще молода. Красива жінка з 15-річною дочкою. Ти була уже доросла, доню. Я мала про тебе дбати, а тому не могла відволікатися на чоловіків. То виходить, доки я живу з тобою, у твоєму житті не буде чоловіків? Дівчинко моя, ти моє життя. Я хотіла стати актрисою, але не змогла. Я хочу, щоб наша з тобою мрія здійснилася. Ти станеш видатною актрисою. Ні, Люба, що ти? Ні за що не турбуйся. Я просто подумав, що ти стільки працювала, у тебе не було часу навіть на відпустку. А зараз, коли ти в Іспанії, то можеш трохи подивитися Європу. Ти, як завжди, маєш рацію. Я ще подзвоню і розповім, як справи. Переказуй своїй чарівній дружині моє вітання. Бувай, милий. Мамо, з тобою все гаразд? Так, Люба. Я забагато випила, але мені вже краще. Може тобі допомогти? Ні-ні, йди до гостей. Я не хочу, щоб вони подумали, що їх погано прийняли. Добре, мамо. Але не затримуйся. Ми чекаємо на тебе внизу. Так, Люба. Ти щасливий? Я ніколи не думала, що твій сюрприз буде таким. Тобі подобається? Дуже. Для тебе я зроблю все, що завгодно. Справді? Так. Усі чоловіки однакові.
До побачення. Дякую, що прийшли. Вітаю. Дякую, дякую. Дякую, Ванесса. Бувай. Я так утомилась. Маріано, ви влаштували чудовий прийом, вітаю. А ти вчися у своєї мами. Я хочу, щоб прийом на честь нашої першої річниці був таким само. Можеш на мене покластись. Я рада, що вам сподобалось. Уже пізно, я піду спати. Добраніч. Добраніч. Тату, що сталося? Ви з мамою посварились? Ні, що ти, просто мамі недобре. Нічого дивного, влаштувати такий прийом нелегко. Так, так. Твоя правда. То що ж, я теж уже піду спати. Добраніч. Добраніч, Самуелю. То що, ти дуже втомилася? Чи у тебе залишились сили на щось іще? Усе залежить від того, що саме ти хочеш запропонувати. Ти ж знаєш, на це у мене завжди є сили. Поїдемо до тебе чи підемо до мене в кімнату? Краще до мене, інакше мені доведеться заглушати твій стогін, щоб батьки не почули. Тоді їдьмо. Їдьмо. Ти можеш пояснити, що відбувається? Усе було добре, доки ти не напилася. Я втомилася і трохи засмучена. От і все. І чому ти думаєш, що лише чоловікам дозволено напиватись на вечірках? Послухай, Маріано, ти моя дружина. І я не хочу, щоб ти соромила мене перед гостями. Так, звісно. Ти переймаєшся лише тим, що про тебе подумають люди. Чи може тебе ще щось хвилює? Може тобі не сподобалось те, що я сказала Давиду? Чи його дурнуватий тост за люблячу й вірну пару? Ти про це хотів поговорити? Що ж, добре. Тоді поговоримо відверто. Я втомилася від цього шлюбу на публіку. Від твоєї брехні. Від твоїх зрад. І більше за все від того, що ми живемо разом. Ти так говориш через те, що втомилася і п'яна. Так. Я втомилася від нашого спектаклю під назвою «Шлюб». Я трохи випила, щоб набратись сміливості і сказати тобі все те, що назбиралося за ці роки. Я не хочу більше слухати марення п'яної жінки. Завжди. Чого ти злякався? Боїшся почути правду? Так? Піди в душ, а завтра буде новий день. І ми вдамо, ніби нічого не сталося. Він скоро повернеться. Уявляю, яке в нього буде обличчя, коли він відчинить двері і побачить мене. Це він? Just one of your looks.
прокидайся. Рафаелю, вже пізно. Ще 5 хвилин. Прокидайся, уже 8 година. Коли ти маєш бути на студії? Котра година? 8. Люби, вже пізно, прокидайся. Боже, чому ти раніше мене не розбудила? Я будила, але ти знову засинав. Я не винна. Мені треба додому перевдягтися і до університету. Вставай. Ну ж, бо лінився, вставай. Бувай. Бувай. 8 година. Валерія? Ти що тут робиш? Вівіана пішла? Пішла. А ти що, усю ніч просиділа у шафі? Це все через тебе. Навіщо ти притягнув її додому? Ти що, перевів годинник уперед? Ні, а що? Я вже запізнилась. Спочатку в душ. Доброго ранку. Усе ще сердишся? Мерзотник, негідник. Думаєш, я така дурна? Ні, цього разу у тебе нічого не вийде. Давай, забирайся звідси, щоб я тебе більше ніколи не бачила. За що ти на мене сердишся, Клодія? Я знайома з цими дівчатами дуже давно. Вони тобі просто заздрили. Вони позаздрили, що ти така красива. Он як. Думаєш, я така дурна, що одразу тобі повірю? Але я кажу правду, присягаюся. Подивися мені в очі, Омаре. Подивися мені в очі і присягнись, що не брешеш. Присягнись, що в день нашої річниці ти не танцювала з цими шльондрами. Ну добре, добре, але це був лише один танець. А потім я просто відвіз їх додому. Нічого такого, про що ти подумала, не було. Омаре, але ти все одно мені збрехав. Ти сказав, що я перша жінка, яка сіла в твою машину. Я сказав правду. Коли я їх підвозив, я ще не заплатив за машину, і вона не була моєю. Ти мені збрехав. Ти збрехав, а я, дурна, повірила. Ти мене не слухаєш. Я прийшов попросити вибачення. Пробач мені. Чому? Навіщо тобі пробачати? Щоб ми знову помирились, щоб ти зміг цілувати мене на людях? Так от, навіть і не думай про це. Забудь і все, забирайся геть, забери свій віник. Може, хоч вислухаєш мене? Тобі нічого мені сказати. А мені немає чого тебе слухати. Негайно забирайся геть, а інакше я так закричу, що тітонька прибіжить і власноруч спустить тебе зі сходів. Добре, добре, я піду. Але я дам тобі другий шанс. Подумай про це. Подумай. Добре. Забирайся геть. Ідіот! Вони, мабуть, провели ніч разом. Інакше як це пояснити? Ні, Тоні, учора була річниця весілля батьків Вівіани, і вони, мабуть, там заночували. Що, разом з Валерією? Я думаю, що Рафаелю не так складно вибрати з ліжка, як відірватися від Валерії. Ти ж сам у це не віриш. І як можна таке говорити? Сільвано, це як двічі по два. Рафаель та Валерія постійно разом. Доброго ранку, друзі, перепрошую за запізнення. Валерія вже в гримера. Що сталося? Ні-ні, поясніть мені, що відбувається. Рафаелю, я так розумію, ти вже сказав Валерії, що вона гратиме іншу роль. Перепрошую, сеньоре. Так. У приймальні чекає Жаклін Робінсон із дочкою. Кажуть, що ви призначили їм зустріч. Але у мене це ніде не записано. Як я міг забути? Я призначив їм зустріч, щоб здихатись їх. Що ж робити? Поясніть, у чому річ. Може, я зможу вам допомогти? Річ у тім, що ці жінки, точніше дочка, вона хоче за будь-яку ціну отримати роль Сусени в нашому серіалі. Я придумаю, що їм сказати. Я вже сказав, що таке рішення приймає Рафаель, але вони наполягають. Якщо хочете, я їх позбудусь. Не турбуйтесь. Позбудьтеся. Добре.
Дякую, Люсі. Прошу. Чому вона так довго? Він же знає, що ми тут. Заспокойся, сонечко. Не будь такою нетерплячою. Сподіваюсь, вони ще не затвердили актрису на головну роль. Ну що ти, сонечко, вчора вони її ще не затвердили. Нам дуже пощастило, що цей Рафаель виявився таким нерішучим. У нас іще є час переконати Самуеля призначити тебе виконавцею головної ролі. Перепрошую, дозвольте відрекомендуватись. Я Барбара Мангрут, головний продюсер міжнародного каналу. Я почула, що Рафаель ще не затвердив актрису на головну роль. Як дивно. Я думала, вже всі про це знають. Через Рафаеля зривається зйомка. Дякую за інформацію. Сеньорита Барбаро, геть з дороги. Деборо, ось він наш шанс. Барбаро? Я думав, ти ще в Іспанії. Ні, люби, я сказала, що ще в Іспанії, щоб зробити тобі сюрприз. Усе гаразд? Звичайно. Ти добре відпочила в Іспанії? Самуелю, не бреши мені. Я щойно дізналася, що твій Рафаель ще й досі не затвердив актрису на головну роль. Хто тобі сказав? Дві жінки у тебе в приймальні. Барбаро, ну чому ти віриш цим пліткаркам? Барбаро, ці жінки просто дві актриси, що шукають можливість. Доброго дня, Самуелю. Ми почули вашу суперечку і вирішили зайти. Думаю, не варто обманювати сеньориту. І як вас звати? Барбара, мамо. Звичайно, Барбара. Адже з цієї ситуації є простий вихід. Ідеальна актриса на роль Сосени – це моя Дебора. Вибачте, як вас звати? Жаклін Робінсон. Ось що, Жаклін. Я щойно про все дізналася і хочу поговорити з Самуелем наодинці. Зачекайте, будь ласка, у приймальні. А я вас потім покличу, добре? Ну, звісно, ми ж зачекаємо. Вибачте. Я ж казала тобі, що від Рафаеля немає жодної користі. Він же ні на що не здатен. Як ти міг призначити його головним режисером серіалу? Серіал був його ідеєю. От він і став режисером. А тепер ти його прикриваєш, бо він наречений твоєї дочки. Не треба все ускладнювати. Це справи не стосується. Кажу тобі, Рафаель Карбальо нікчема. Усе, що в нього є, він отримав від тебе, тому що він твій майбутній зять. Не смій зі мною так розмовляти. Добре, Самуелю, але ти ще побачиш, він ні на що не здатен. Приготувалися усі по місцях. 5, 4, 3, 2, 1. Почали. Вибач, ти не зайнятий? Ні. А ти... Лаура? Так, я працювала допізна. Так, так, пригадав. Тобі щось потрібно? Річ у тім, що моя найкраща подруга виходить заміж. Я готую для неї дівоч вечір. Але усі ті стриптизери, яких я знайшла, дуже погано танцюють і не такі вродливі, як ти. Не зрозумів. Ти що, хочеш, щоб я працював у вас стриптизером? Точно. Це мене, звісно, тішить, але я танцівник, а не стриптизер. Але ж це один єдиний раз. Тобі треба буде просто роздягнутися і все. Я не впевнений, що мені сподобається така робота. Це твоя остаточна відповідь? Ну, хіба що для тебе. І тільки як виняток. Я знала, що ти це скажеш. І ще одне. Можна влаштувати щось на кшталт проби. Я хочу бути впевнена, що не помилилась. Ти що, мені не віриш? Ні. Річ не в довірі. Я хочу знати, яким буде твоє шоу. Ну, добре. Дивися уважно. Це буде найкращий танець у твоєму житті.
Знято. У чому річ, Сільвано? Тебе так збудила остання сцена? Ще чого? У цьому вагончику надто спекотно. Рафаелю, можна тебе на два слова? Вибачте, я ненадовго. Сільвано, найди, Сільвано. Чому ти не сказав, що я буду грати іншу роль? Я ще нічого не вирішив. Просто хотів поглянути, якою ти будеш в іншій ролі. Рафаелю, ти не вмієш брехати. Я тобі не брешу, просто я ще не вирішив, хто гратиме Сусену. Рафаелю, якщо ти не даси мені цю роль, то дуже пошкодуєш про це, тому що якщо я гратиму не головну роль, то присягаюся, твоє життя перетвориться на пекло. Отже, ти Дебора і хочеш грати Асусину? Так, моя донька брала уроки акторської майстерності. Її вчителі казали, що вона дуже талановита. На вигляд ти зовсім юна. Скільки тобі років? 18. Достатньо. Але якщо ти хочеш отримати цю роль, то маєш усвідомити, що тобі доведеться грати в еротичних сценах. Знаю, я до цього готова. Одна річ – бути до цього готовою, а зовсім інша – виконувати. Моя донька готова на все, щоб отримати цю роль. В такому разі ми зараз влаштуємо маленьку пробу. Привіт! Привіт, Ані. Що сталося? У тебе все гаразд? Хочеш поговорити? Омар мені збрехав. Пам'ятаєш? Він сказав, що забув про нашу річницю, тому що працював у батька в майстерні. І де ж він був насправді? Танцював з якимись шльондрами на дискотеці. Боже мій, мені прикро. Але я ж казала тобі, що всі чоловіки однакові. Знаю, я не збираюсь пробачати цього Омарові. А ні, я йому не вірю. Ти маєш вирішити, що робити далі. Не варто гарячкувати, подумай про це, коли заспокоїшся. Я вже і так усе вирішила. Сьогодні я з ним порвала, і мені так погано. Я розповідаю тобі про це, тому що ти моя подруга. Я його дуже люблю, але не думаю, що він любить мене. Ні, Клодія, розумієш? Жінки відчувають інакше, ніж чоловіки. Я їх теж не розумію, але... Сподіваюся, що десь є чесний і вірний чоловік, просто я про нього не знаю. І де ж він? Сендвічі з куркою, будь ласка. Я підійду до вас за хвилинку. Пошвидше, будь ласка, я поспішаю. Звичайно, я вже біжу. Який же він красивий. Він чудовисько. Бачить, що я страждаю, але йому не чхати. Він чує мій засмучений голос, але йому не чхати. Для нього мають значення лише його серіали та його жінки. Він навіть гірший, ніж Омар. Клодія, ти перебільшуєш. Рафаель хороший, просто його чимось засмутили. Це не виправдання. Ти ще зустрінеш хорошого чоловіка. Так, але коли? Тому що я... Що? Ти тільки поглянь на нього. І звідки він взявся? Подивись на нього, Клодія. Так, бачу. Люсі сказала, що ви хочете мені дещо показати. Так, Самуелю. Я хотіла тобі показати, що Дебора ідеально підходить на роль Асусени. Вирішувати – це справа Рафаеля. Дай мені принаймні можливість довести, що я маю рацію. Ну що, Дебора, покажись. Яка ти? Ну, добре. Роздягайся, покажи нам, що в тебе є.
Ось бачиш, Дебора дуже красива дівчина. Без комплексів. Вона зробить усе, щоб серіал мав успіх. Знімай усе, сонечко. Ми усі професіонали. Давай. Ні-ні. У цьому немає необхідності. Вдягніться, будь ласка. І залиште нас самих. Жаклін, залиште Люсі ваш телефон, я вам передзвоню. Дякую, що дали нам шанс. Обіцяю, моя дочка вас не розчарує. Вибачте. Вибачте. Дякую. Ти вчинила дуже погано. Навіщо ти змусила цю дівчинку роздягнутися? Навіщо? Просто так? Просто так? Ні, аж ніяк. Я думала про це з того моменту, як приїхала. Як вона тобі? Барбаро, це просто неймовірно. Ти змусила її роздягнутися, щоб розпалити мене?